На честь працівників Служби безпеки України у Чернігові погасили чергову марку присвячену героїчній серії Слава силам оборони і безпеки України. Це фінальна марка цієї серії, на якій зображено спецпризначенця підрозділу Альфа в повному спорядженні і гелікоптер. Укрпошта випустила їх накладом 1 мільйон 75 тисяч примірників, з яких на Чернігівщину припало 25 тисяч. Набір, у якому продаються марки, складається з блоку, який входить п'ять марок, один купон, на якому зображена будівля служби безпеки України у Києві. Конверт першого дня, художній конверт і Тівка, фото якої надала служба безпеки України дизайн для марки створював заслужений художник України Олександр Охапкін, який займався з дизайном і попередніх марок, присвячених серії Слава силам оборони і безпеки України. Придбати їх можна у відділеннях Укрпошти через їхній сайт або ж через eBay та Amazon.